які допомагають їм не падати. Значить, трошки про мене, да? Бо тут, я так розумію, дуже багато людей, які один одного знають, які не перший раз на таких конференціях разом. Я технічний директор компанії «Укрспецсистемс». Це компанія, яка розробляє безпілотні авіаційні системи, простіше безпілотники. Працюємо ми для армії і не лише. Вже 5 років, ну, майже 5 років займаюся цією темою. До того займався багато чим. Мережами, відеосистемами різними, до того радіофізик був. Так. Ну і про що я сьогодні хочу розказати, це про, власне, що таке є автопілот, да? Ну, літаючі роботи, дрони, безпілотні апарати, називайте їх як хочете. Там дуже багато різних назв, ніхто не може розібратися, як правильно. Що таке є автопілот, да? Що він робить, що він не робить, який він буває. Далі, основна частина — це ті open-source-системи, які сьогодні існують, активно живуть, розвиваються, використовуються. Насправді тут все добре. Є з чого вибирати, є чому вчитися, що використовувати. От. Ну і трошечки про те, куди все це рухається. Так? Куди вже рухається і куди було б цікаво рухатись, якщо хтось хоче долучитися до цього процесу. Насправді, я дуже зацікавлений, щоб після цього хтось сказав, о, так це ж так просто почати. Да, взяв і щось теж зробив і закинув би туди в open source, щоб всі могли цим і користуватися, і покращувати, і далі рухати всю цю ерунду вперед. І так, безпілотні літальні апарати або дрони — це роботи. Це теж роботи. І коли Любомир розказував про перші роботи, та, я трошки там не згодний був, не всі механізми є роботами. На мою думку, можливо, я не правий, але робот — це той механізм, який взаємодіє з середовищем. Та? От, чи це середовище там не живе, живе, але є якась взаємодія. Якщо щось виконує, як це open loop, та? Тобто, заздалегідь запрограмовану послідовність дій, ну, це не зовсім робот. О. Значить, літаючі роботи бувають дуже-дуже різні. От. І я дав малюночки, на мою думку, двох таких яскравих представників. Да? Одного з найбільшого, найбільше року, здається. Він оснащений 13 камерами. От, в нього 12 камер, ми бачимо такі маленькі по кутах камерки, це навігаційні камери. І одна камера вже, яка там виконує якусь відеозйомку, фоточки, селфіки і так далі. Це на сьогоднішній день один з найдосконаліших дронів, які використовують комп'ютер віжен для навігації, для польоту, для слідування за об'єктом і так далі. От. А оце така собі карта, що на сьогодні представляє весь світовий ринок. Ну, мабуть, не весь. Да? Тут ті компанії, які потрапили там в око агенції, яка досліджувала цей ринок. Да? Тут хто займається багато чим, там виробники безпілотників, послуги на базі них, компоненти і так далі. І отут маленька навіть наша компанія є. Ми щасливі з цього приводу. Але скажу, навіть ми не єдині, хто з України на цій схемі. Там ще є одна компанія, наші колеги, теж кияни. А далі дуже складно її вивчати. Ну, я шукав, шукав. Вони самі сказали, що вони там є. Ми себе шукали півгодини. От. Цікава штука. Зараз активно ця тема інвестується, да? Ну, я почав займатися цим задовго до того, як один чувак сказав, що нужно йти в дрони, да? От, хто був там на айфорумі, може, чули. Значить, от SkyDio, про який я казав, да, отримали там якісь свої мільйони на розробку своєї системи. Ну, сюди, мабуть, вчора додався ще один стартап з Швейцарії, навіть вже не стартап, а компанія. Вінктра вчора отримав, ну, анонс був, 10 мільйонів доларів отримали на розвиток. І я точно знаю, що вони використовують open source
програмне забезпечення. І я думаю, що з цих, здається, Matternet Open Source використовує. Так складно сказати. Багато хто з них працює з Open Source, але щоб це було ядром їхнього рішення, я так за всіх не скажу. Бо тут не тільки компанії, які роблять, розробляють дрони, а ті, які розробляють сервіси для дронів, сервіси на базі дронів, сервіси керування дронами і таке інше. От. А це така собі мапа, для чого ці взагалі дрони, безпілотники потрібні. Це мапа компаній, які обробляють дані, професійні вже дані, які збираються дронами. Це і інспекції різних газопроводів, трубопроводів, лінії електропередач, це агромоніторинги, це страхові компанії багато цікавляться цим, нерухомість, будівництво, транспорт. Запит на дані, які збираються дронами, просто шалений. Так, але... Та... Та де завгодно. Так, дуже багато. Тобто на сьогодні вже, ну, 19-й рік на дворі. Та? Це в 15-му році можна було казати, а де ті дрони. А зараз в Україні це і агро, це, ну, військові, ясно. Ну, там розважальних їх мільйони. Це інспекції різних споруд, це геодезичні вишукування перед землевпорядчими, будівельними роботами. Ну, багато всього іншого. О, тому сказати, що ми дуже відсталі, ну, так не можна сказати, так. У нас є певна своя позиція, вона там не провідна. Найперші на ринку це, мабуть, все ж таки Сполучені Штати. Це, якщо про військові, там Ізраїль дуже сильна позиція. Якщо споживацькі, це Китай. От, в технологіях Швейцарія дуже сильно, як не дивно, така маленька країна, але має дуже сильну позицію. От, все це якось живе, рухається, дуже активно розвивається. І я почну говорити про не сам дрон, да? Оскільки це вже є складна там електромеханічно-програмна система, та? А я звужу своє коло до такої штуки, як політний контролер або автопілот. От, це та штука, яка дозволяє літати цьому роботу. І можна сказати, от я так думав, ну, я ніколи не сприймав безпілотник як робот. Ну, якщо мене спитати, це робот? Мабуть, так, це робот. Але я так не сприймав. І чомусь воно так розділилося, що їх відобмежили. Я думаю, причина дуже проста. Безпілотники, дрони, вони працюють в, таку фразу прочитав, неструктурованому середовищі. Тобто це повітря, це небо. Та, і коли він летить в нього, він нічим не стикається, в нього нема, по-хорошому, нема перешкод, нема якихось, як там, меблі для цього, чи ми там ходимо навколо цього бутера, да? Він має нас якось об'їжджати, для нього це складно. Машина з автопілотом має там по дорозі якось слідувати, а ми з пілотом полетіли. Да, це поки що. Далі буде цікавіше. От. Тому дійсно це робот, але простий робот. Робот, у якого середовище дуже відомі характеристики. Так? Це атмосфера, да? Який зазвичай мало перешкод, а якщо ці перешкоди є, це проблема людини, як зробити, щоб цей робот, да, не стикався. От. І на сьогодні розділяють цей ядро, серце, да, безпілотника, розділяють на дві частини, вони досить різні, і я одну частину так швиденько, хоп, смітничок кину, але я про неї маю сказати. Це те, що зветься Flight Controller. Це така штучка, контролер, за допомогою літають дрони, там гоночні дрони, ці рейсинг, який йде. Це в дитячих іграшках, ці всі гелікоптерчики на керуванні і так далі. Це насправді вже не просто моделька, в якій людина сама все визначає, як він летить. Ні, без гіроскопів, які там є, без інерційних сенсорів,
воно все перекинеться, людина не зможе, не встигне ним керувати. Тому все ж таки там є мікрокомп'ютерчик, який, ну, мікроконтролерчик, який допомагає тримати це в такому стані, щоб людина могла ним керувати і щось там собі робити. О. А автопілот – це все ж таки щось більше. Це така штука, яка дозволяє нашому апарату виконувати складні задачі, виконувати навігацію, виконувати стабільний політ в різних умовах, враховувати самі і вітер, і висоту, ну і різні-різні фактори, а людина тільки дає команди. Команди можуть бути як з комп'ютера якимось там кнопочка «Лети сюди», так і з тих самих джойстиків. Можна все ж таки ним покерувати і ручками, але це не дуже характерно. От, ну, зараз виділяють 5 рівнів автономності, ну, включаючи нульовий ніякої автономності. Та? Я так обвів, що зелене – це те, що ми вже впевнено вміємо робити. Я вважаю, що в якому сенсі ця задача, можна сказати, вирішена. І тут вам треба просто вибрати рішення, яке підходить, і ним користуватися. Пунктиром – це та зона, в якій йде розвиток. Так? Це часткова автоматизація та умовна автоматизація. Це ті зони, в яких людина все ще має дуже важливе значення. І, в принципі, там для другого рівня автоматизації людина, пілот, так? Ми кажемо безпілотник, і у нього є пілот. Да? Будете сміятися, але в міжнародній термінології у безпілотника є пілот. Тільки він remote pilot, він дистанційний пілот. О. І він відповідає за виконання всього польоту. В якихось ситуаціях він сам мусить там робити якісь дії, в якихось він просто дає команди або команди запрограмовані, але він відслідковує, що все йде за планом. От. І, скажімо так, тут є цікава штука. Багато хто думає, якщо безпілотник виконує автоматичний політ, та, то він автономний, та, ним не керує. От, за термінологією організації з цивільної авіації, це не є автономним польотом. Це є дистанційно керований політ, навіть якщо під час цього польоту оператор не втручається в роботу. Але він має таку можливість. І от наявність цієї можливості робить його дистанційно керованим. А повністю автономний – це такий, що ми натиснули кнопку «Летіти» і все, ми на нього не можемо вплинути. Він як, ну, аеростат – то така штука взагалі сама по собі. От. Але, можливо, ми до цього прийдемо, коли вони будуть настільки розумні, коли самі будуть вирішувати, куди летіти, як летіти, що там робити. Да, і потім, можливо, повертатися, коли закінчиться батарейка. Ну, захоче їсти, сам прийде. О. Тому сьогодні про оці два рівні. Я їх не буду сильно розділяти, тому що насправді це складно зробити. Це буде залежати і від того конкретного рішення, яке ви будете використовувати, і того обладнання додаткового, яке ви встановите. От. Тому ключове, що дистанційний пілот є важливою частиною, так? Але більшість роботи все ж таки виконує комп'ютер. О. І тут просто поки що списком ті рішення, ті системи, які існують на open source ринку, да, якщо його можна ринком назвати. От. Це відомі проекти, які живі, які існують. І відразу я розділив Flight Controllers. Це те, що от хто там дрон-рейсинг, FPV-рейсинг, або просто політати в своє задоволення. Це не автопілоти, от, але це польотні контролери, які, на базі яких можна побудувати дрон, дешевий, дорогий, літати в своє задоволення або експериментувати. Наприклад, якщо літання неважлива для вашого рішення частина, а ви хочете просто отримати літалку, якою ви керуєте зовнішнім чимось, це може бути теж вам підходити. От. Ну, так, може, хто цікавиться, якщо там рейсінг, то Beta Flight. Ну, тут еволюційний розвиток, Multi-V перший проєкт, з нього там йшла еволюція, Beta Flight. Це якщо хтось буде FPV літати.
мабуть, найпопулярніший серед дрон-рейсерів проєкт. Так? Але це здебільшого всі прості системи. А от автопілоти, з ними трошки і краще, і гірше. Вибір набагато менше. Вибір набагато менше. Вся так індустрія, вся спільнота скупчилась навколо двох проєктів. Всі решта займають незначну частку ринку і суспільства, да, спілки дроноводів або безпілотчиків. Це Autopilot і PX4. Ну, щоб відрізняти, бо PX4 там є багато різних проєктів, Flight Stack, це щоб розуміти, що це не залізо, а це софт. Бо PX4 є ще софт, ще залізо, і я про нього трошки ще скажу. От. Про ці два проєкти я скажу далі більш розгорнуто, тому що я вважаю їх найтакими, ну і найпопулярнішими, найбільш просунутими, найбільш функціональними, найбільш активними. Є ще проєкт Paparazzi, французький проєкт. Особливість його там все на Linux-і, він цілком такий фрішний, це, мабуть, для тих, хто от якийсь цей анти-Windows. Paparazzi. Ну, він, мабуть, так виник, та, це, здається, я там дуже історію не пригадаю, чого йому таку назву дали. От, є INF, який зараз теж дуже активний. Він позиціонується як дешевий автопілот, його підтримують китайці для дешевих своїх контролерів. Він більш простий, ніж перші два. От, в принципі, теж, кому треба прикольна іграшка, отак швиденько зробив по мануалу раз-раз налаштував і літати, може бути саме воно. От, LibrePilot. Проєкт, який, мабуть, вже трошки згасає. От, колись він був одним з провідних, ну, щось там не вийшло. Відток контрибуторів пішов. От, він підтримував теж просте залізо, але не витримав гонки. І цікавий, але теж не дуже популярний проєкт Autopilot, єдиний з усіх цих проєктів, який написаний на ADA. От, да, всі решта, це все мікроконтролерні штуки. Він написаний на ADA, і мета цього проєкту була така, що це мав бути автопілот, який відповідає вимогам безпеки для програм авіаційної електроніки DO-178, і ADA має там певний тулсет для забезпечення цієї там сертифікації, відповідності і так далі. Ну, те, що я бачу зараз, цей проєкт, він трошки зупинився. Та? Теж, ну, тут є певні складності. Да? Ринок ще не дуже хоче цю сертифікацію, тому що регулятори на неї не наполягають дуже суворо, а ентузіасти якось не спішать вчити АДУ. Хоча АДА активно використовується там, де потрібна ця сертифікація. Там, де от ті боїнги, що попадали, так? Да, ну, насправді вони попадали не через проблеми з програмним забезпеченням. Да, вони попадали на рівні систем інженірингу, оцінки вимог, необхідності, застосовності тих чи інших вимог. Тобто це такі вже на стику інженіринга з менеджментом. О, тому про погане вже не будемо. І теж основні відмінності. Ну, ті флайт-контролери прості, що там STM32 менших серій, зазвичай обладнані MEMS інерційними сенсорами. Часто мають вбудовані on-screen дисплеї для роботи з FPV, тобто, щоб ви поставили камерку, окуляри вдягнули, у вас там показана, не знаю, там швидкість, положення в просторі, напруга, там треба ж постійно дивитися, щоб акумулятор не перерозрядився. От. І, в принципі, там нічого такого складного. Використовують, як я кажу, в першу чергу іграшки і гоночні дрони. Да. Бо там автономний польот неможливий. На сьогодні, от, якщо вам цікаво, є такий челендж від Lockheed Martin, зветься Alpha Pilot. За створення дрону,
який зможе за без допомоги людини взагалі отримати найкращий результат на гоночній трасі для дрона. Вони щось кажуть там 1 мільйон переможців і ще якась там кількість сотень тисяч доларів тому, хто ще розв'яже цю задачу. Тобто, щоб дрон сам дивився на трасі, визначав ворота, в них пролітав, рухався за, за схемою траси. Да? Є такий челендж, він, здається, наступного року там вже буде цей їхній контест. От, ну, власне, хто хоче ризикнути, є така можливість, тільки треба буде знайти друга з американським громадянством. А ваша компанія бере участь? Ні, ні, ми не займаємося такими маленькими штуками. Нас... Мільйон. Так, мільйон для нас не гроші. От. Ну, ми робимо великі. Наші безпілотники, я щось забув показати, як це виглядає. У нас такі 4 метри розмах крил, да, такий літачок з вертикальним зльотом. Коли взлітав, там військові всі розбігалися, бо не підійшли. Цікаво. Да? Потім, коли воно злітає, гуде, там такі пропелери підйомні, от, то всі розбігаються. От. І трошки, що є автопілот вже як залізо, та? Як система. Головне його завдання – це автоматична навігація і виконання польоту. Тобто вже людина виключена із етапу навігації. От, людина дає лише команди. Для того, щоб це стало взагалі можливим, ну, окрім того, що це на базі мікроконтролерів більш потужних, або навіть вже одноплатних всяких комп'ютерів на базі ARMO. GPS, ну, GNSS — це всі GPS, Galileo, Beidou, GLONASS, всі системи разом. Так, інерційні сенсори, і я пишу multiple, тому що майже всі критичні системи, там сенсори резервуються. Не система, а компоненти. Компоненти резервуються. Магнітометр, барометр, датчик — це для тих, хто літає, як літаки. Диференційного тиску датчик для вимірювання повітряної швидкості, лазерні дальноміри для вимірювання висоти, optical flow сенсори, ще багато різних цікавих штук. Зараз вже є і obstacle avoidance, цей обхід всяких перешкод за допомогою візуальних методів. От той Intel RealSense, про який Віктор казав, теж використовується сумісно з автопілотами. От, да, є певне програмне забезпечення для керування цими всіми автопілотами. І підтримує така штука вже багато різних протоколів для сполучення з іншими компонентами і навіть з іншими системами. От. І так про ті два проекти найбільші, які я казав. Autopilot і PX4. Почну з Autopilot. Ну, назва, да, сама за себе говорить. Скажу, на сьогодні Autopilot не підтримує Arduino. Роки два тому, коли стало очевидно, що платформу, ну, архітектуру AVR треба вже припиняти підтримку, і вже там, ну, ресурсів ніяк не вистачає, була невеличка дискусія, що робити з назвою. Нічого не придумали і сказали, ну все, будемо Autopilot так Autopilot. От. Почалось все дійсно з Arduino, 2009 рік, там щось, шилдік якийсь, тоді ще там були термопайлс, це термістори. Зробили на базі термісторів, це датчики тепла, назвемо це так, тепла. Да? Це навіть не термальні камери, а це просто така штука, яка на неї більше тепла, менше. Да? І така ж з неба тепла більше йде, ніж від землі. І вони відчували горизонт, і там це найперші-перші експерименти були. І закінчилось це тим, що Хорді Муньос і Кріс Андерсон утворили компанію 3D Robotics, зробили такий контролер APM-1, потім APM-2, стали дуже популярними серед ентузіастів-безпілотників. Це ще була платформа AVR. От, продавали свої дрони і, в принципі, вивели цей проєкт в найпопулярніший, в той, який згуртував навколо себе ком'юніті.
Так? От, що на сьогодні він вміє? Да, на сьогодні це найпопулярніший автопілот. Він вміє керувати літаками, в тому числі з вертикальним зльотом, мультикоптерами. Ну, от багато хто всі мультикоптери називає дронами. Насправді це не зовсім коректно. Мультикоптери — це оці квадрокоптери, гексакоптери, там вони різні бувають. От. Так само він керує різними традиційними гелікоптерами. Машинки навіть нещодавно ввели новий, це для субмарин, там є певні особливості, що ну, у субмарини нема GPS-а, да, він під водою у нас дуже погано працює, тобто взагалі не працює. От. І навіть є такий пристрій, як слідкуюча антена, для того, щоб забезпечувати максимальну дальність зв'язку, стоїть контролерчик, керує антеною в напрямку нашого літаючого апарата. От, вся ця штука працює і використовує протокол керування Mavlink. От, про нього буде ще розмови багато. Програмне забезпечення для десктопу, для керування Mission Planner. І важлива штука — GPL3 ліцензія, тобто open source. Якщо ви робите якісь модифікації, да, і їх комусь далі передаєте, ви маєте їх оприлюднити. Тобто така собі, ну, копілефт ліцензія. Тобто, якщо ви це якось рухаєте, маєте приймати участь в контрибуції. І я навів два, це вже це історія, та? А це от сьогоденні зразки, один на базі STM32 система, там потрійний інерційний сенсор, подвійний компас, що там багато, барометри і так далі, PixHawk 2. Дуже популярні, але їх кілька різних від різних виробників, да? Кілька різних контролерів. Це open source hardware. Тобто схематика вся доступна, ви можете її скачати, подивитися, так само зробити собі, але в принципі виробник дає досить пристойної якості всю цю штуку. Тим більше, от тут термостабілізований інерційний сенсор. Якщо ви захочете заморочитись своїм термостабілізованим сенсором, то вам буде мороки, а тут він вже є готовий. І є платка на базі, щоб так не збрехати, Raspberry Pi. От, робить компанія M-Lead. Ну, це вже суміщено ну, на базі ARM-у, на ARM-у, да. Там Linux на ARM-і, отут ми бачимо там GPS-модуль і так далі. Тобто це вже сьогоднішній день. І от ми, ну, такий, наприклад, контролер ми використовуємо у своїх апаратах. О. І другий проєкт цієї серії, не цієї серії, називається як сімейство, сім'я, як така family. От. Він почався теж 2009 року, але вже не ентузіастами. А тоді це був студент Лоренс Мейер. Його робота... Я не пам'ятаю, чи це був диплом, чи це кандидатська була. Це розробка автопілоту, і він став автором, власне, от такої штучки. Воно називалось PX4 Flight Management Unit. І, власне, він автор цього протоколу Mavlink, про який я казав. Він теж використовується в цьому рішенні. От. А далі в швейцарському цьому університеті ця група розрослася. Та? Вони створили декілька нових версій цього автопілоту. І, власне, сьогодні воно перетворилося в, я б сказав, найбільш підтриманий індустрією, та, такий фреймворк для розробки різних автопілотів. О, в принципі, тут теж складно. І Ардупілот, і PX4 — це в першу чергу фреймворки, на базі яких зроблені вже софт керування там літаком, гелікоптером, машинкою і так далі. О. І на що б я тут звернув увагу, що якщо там, я казав, найбільш популярний, то цей найбільш популярний серед корпоративних користувачів, та? І ліцензія BSD. Тобто це така ліцензія, яка дозволяє вам взяти і не віддавати. Ну, тобто ні. Не контрибутити в цей код. О. Це зручно для
великих корпорацій, які хочуть створювати свої продукти зі своїми специфічними пріоритарними речами. От. І я скажу так, на сьогодні оце не заважає розвиватися цьому проєкту. Більш за те, ота Вінгтра швейцарська, яка вчора анонсувала 10 мільйонів транш, вона використовує саме оцей PX4. Так, ну, що в них спільного? Перша штука, що в них спільного, це залізо. Оскільки залізо – це така річ, яку купуєш надовго, да? Ну, як, надовше, ніж софт, да? То вибір заліза завжди більш тривалий, це якісь гроші. Вони вирішили не ворогувати, а навпаки співробітничати. І Autopilot і PX4 використовують все залізо, яке є на цю тему, а виробники заліза якраз підлаштовуються, щоб бути сумісними з обома системами. От, на сьогодні більше 30 різних пристроїв, як на базі STM, так на базі там, Qualcomm і Техас. Є дуже різні на будь-який смак, і маленькі, і великі. Мабуть, найдешевше, що ви на цю тему купите, це буде щось типу за $60 контролер з сенсорами. Я б не радив брати найдешевше, але десь приблизно за $100 контролер можна вже придбати, на якому буде там STM-ка, інерційні сенсори, інтерфейси, все, що вам треба для того, щоб зробити свій дрон, свій безпілотник, який може виконувати досить такі, ну, адванснуті штуки. От. Так, далі. Обидві системи, ну я тут буду казати про мікроконтролерні варіанти, використовували на початку Natix операційну систему реального часу. Ну, це швейцарська, да, швейцарського походження система. Вона, власне, і була привнесена тим швейцарським інститутом федеральним. От. Ну, мабуть, вони там десь близько їм було, зручно. Але з минулого року Autopilot змінив основу Natix на Chibios, який менше, який простіше, і який має там свою живу спільноту. От. Але я скажу так, для нас, наприклад, це нічого не змінило. От ми, як користувачі цієї системи, ми не помітили, що там відбувся перехід з однієї RTOS на іншу RTOS. Тобто це про те, як влаштований цей софт і як, який user experience він надає. Так? Що ще є? Звичайно, підтримка протоколу Mavlink. Він є і там, і це дає те, що програмне забезпечення, яке у вас на ноутбуці, яким ви керуєте, ви можете використовувати те, яке вам більше подобається. Так, у Autopilot це Mission Planner, він Windows only. Та, тільки під Windows, це може бути кому-то незручно, але є Q-Ground Control, який є під, ну, цей кросплатформений, є і під Mac, і під Linux, от, і навіть на Android працює. Так. І Autopilot, і PX4 підтримують UAV-CAN протокол для підключення різних пристроїв через шину CAN. От, в принципі, поки ви займаєтесь якимись такими хобійними штуками, ну, ви можете використовувати там і PVM підключення, і всякі E2C. От. Але як тільки ваш апарат стає трошки більшеньким, або там у вас на борту якісь потужності, електромагнітна сумісність починає вас вже турбувати, то CAN вас рятує. Та? Це така дуже надійна шина. Вона вже пройшла випробування автомобілями, літаками, чим завгодно. О, що ще спільного? EKF – це Extended Kalman Filter. Це, власне, така математична молотилка, яка приймає дані від всіх сенсорів, які є у автопілота, да, і видає найбільш імовірне, найбільш імовірний стан апарата. Що таке стан? Ну, хто знає, що таке State Space Control, та, керування в просторі і стану. Це такий вектор, який однозначно описує стан системи, і, знаючи там, цю систему, визначає її подальший розвиток цього стану. О, так от, оцю
скажу так, це складна там в MATLAB запрограмована штука, туди краще руками не лазити. От, якщо ти не розумієш, що з ним робити. Та? От, її зробив Пол Райсбором, і він зробив її і для Autopilot, і для PX4. Тобто це каже нам про те, що ком'юніті обох проєктів, воно зліплене. Вони і там є розробники. Хоча там, наприклад, ключовий розробник, ну, ментейнер, навіть це не розробник вже, Autopilot, це там Ендрю Тріджел з Австралії. Він більше там за ком'юніті, за GPL, за contribution. А Лоренс Майер в Швейцарії, він такий більше, давайте, за такий корпоратив, да, назвемо так. От. Тобто ці проекти начебто розділилися, але начебто і йдуть поруч. Ну, ще є деякі штуки там по радіоканалу телеметрії, там системка в них спільна, вони її ніяк не ділять. І підтримка інтеграції ROS. Власне, це трансляція протоколу Mavlink в ROS. Так? Ну, про це ще трошки я розкажу. Про ROS вже сьогодні було багато. От. А я буду говорити трошки про Mavlink. Ну, от як сьогодні ці проекти побудовані, як вони взаємопов'язані. Да, ми бачимо залізна платформа, ну, AVR я позначив, що вона вже відмирає. Насправді там якась версія ще працює, але вже варто про неї забувати. Контроли STM32 або це ARM з Linux. О. І от ми бачимо, що Autopilot підтримував фрейм, він з AVR-ки він був перенесений на STM за допомогою фреймворка PX4. Та? Тобто ці Autopilot на STM32 не міг бути можливим без PX4. Та? Такі переплетіння, ну там насправді повна Санта-Барбара, як ці проекти розвивалися. От. Але зараз вони все ж таки відокремлюються, Autopilot тягне свій чібіос. От. Ну, а PX4 живе собі, як живе, за підтримки там Intel і Qualcomm. От. Ну, я так не хочу дуже глибоко залізати, да, бо на це можна витратити пару днів. От. Це краще послухати вже самих розробників. Вони там на своїх заходах все це розказують. От. Ну, і ключові відмінності. Та? Якраз тут цікавіше, що в них відмінного, ніж що в них спільного. Чомусь же ж вони розійшлися, да? Чомусь не вибрали один і не об'єдналися. Ну, перше – це ліцензія. Дійсно, це така стратегічна річ для тих, хто планує не просто щось там поробити там, і забути, а для того, хто планує довести це до продукту, до ринку, і потім з цим жити. Да? А що це значить? Це значить продовжувати розробку, це забезпечувати, там, підтримувати продукт, от, інтегрувати його з чимось далі. От. Тому це дуже важлива річ з точки зору вже ринку, створення продукту. Далі по внутрішній архітектурі софта. Якщо Autopilot – це такий моноліт, ну, не зовсім моноліт, але це такий один процес. От, да, в нього всередині свій там диспетчер. От. Але там, грубо кажучи, дані стану системи, вони глобальні. Та? Ви можете там з якоїсь одної функції отримати доступ до будь-яких даних. То PX4, він побудований як повноцінна, як на базі операційної системи, там повноцінно окремі процеси. І така річ, що їх сполучає, так званий UORB або MicroORB, Object Request Broker – це, власне, хаб, який забезпечує обмін даними між усіма процесами, які складають з себе весь автопілот. Там окремий процес на зчитування сенсорів, окремий процес на обчислення стану, окремий процес на комунікацію з наземною станцією, окремі процеси управління польотом і так далі. А оцей MicroORB – це такий собі маленький ROS, який сидить прямо на цьому контролері, і всі ці штуки по моделі Subscriber-Publisher між собою там зв'язує. Ну, ще відмінності там, да, операційну систему поміняли, ну, не знаю, це
Для тих, хто буде портувати на своє залізо, це буде мати значення. Для тих, хто займається логікою, високорівневим програмуванням, вже інтеграцією, це, мабуть, не так принципово. Різне програмне забезпечення, воно різне. Тут питання, що ви виберете для свого продукту чи для свого прототипу, демонстратору, або Mission Planner, який тільки на Windows, але дуже функціональний, там багато всяких тулзів, примочок і так далі. Він і сирий одночасно, і в ньому все-все-все є, він який як швейцарський ніж, в якому там стирчить і міксер, і м'ясорубка, і все, що хочеш. От. І Q-Ground Control, який трошки простіше, так? Але він мультиплатформений, от. Він на Qt написаний, там і легко портується на все, що хочеш. Так, Windows та Linux як головні, основні платформи розробника, це не строго. Є тулчейни для кожного з проєктів під всі операційні системи. Але є певний такий байс, да, там, ухил, на чому більше працюють в тому чи іншому проєкті. Це все такі штуки, які можна змінювати. От. Ну і знову ж таки, Autopilot заточений на ком'юніті, PX4 заточений на професійне, на корпоратив, на ентерпрайз. Ну це я щось таке, різниця, да, як формується взагалі, з чого складається автопілот, що він вміє, якщо це в Autopilot файлі забити там таски, які між собою якось узгоджені, то в PX4 це просто в папочці всі скрипти запуску всіх процесів. Ну, то вже хто в глибину полізе, той, це я так тільки верхівку цього айсберга, з чого воно складається. І найважливіша частина, да, навколо якої все крутиться, це протокол Movlink. І я скажу так, можна було б сказати, що це аналог ROS-у, так, але це зовсім не аналог ROS-у. Це аналог, скоріше, функціональний, аніж там архітектурний. Це протокол, по якому автопілот спілкується з наземною станцією. Це протокол легкий, це протокол бінарний. Він працює на мережах, на каналах з поганою якістю. Да, там в нього заточка основна, щоб він, використовуючи мінімальну пропускну здатність, забезпечив вам керування безпілотником. Але він дозволяє вам певну гнучкість. В ньому там є такі фічі, як, наприклад, множинні діалекти. Да? Якщо ви зробили свою якусь там свій функціонал, щось допиляли, дописали, ви можете свій діалект мавлінку ввести, і ви забезпечите і сумісність там з тим, що є, і роботу ваших власних фіч. От, працює це приблизно так. Є XML-файли з оголошенням, да? Чи як це правильно, definition. Протокол definition. Ви створили XML-ки, запустили скрипт на Python, і він згенерував вам бібліотеки. І ви ці бібліотеки використовуєте в наземній станції, в мікроконтролері, в якихось ваших штуках, які ви захочете туди присобачити, і забезпечується, ну, сумісність, да, на рівні цих бібліотек. Ну, власне, інтеграція є як з ROS-ом, через спеціальний компонент MavROS, теж опенсорсний, і є інтеграція з протоколом UAVCAN, для роботи різних контролерів, там на зовсім маленьких архітектурах виконується цей UAVCAN. О. Ну і приблизно як це працює і стикується з вже більш такими складними системами, з Computer Vision, да, є певний Flight Control на контролері. І через стиковку з ROS-ом можете підключати все, що туди захочете. І навігацію, і оминання перешкод, і якийсь там SDK є свій повноцінний SDK, там на Python можна, і, здається, ледь не на JavaScript. Я зараз можу, не хочу добрехувати, але засобів для інтеграції, вже коли ви вийшли в ROS, там купа. UAVCAN
це от якраз одна з тем, яка зараз розвивається, мабуть, цей рік можна назвати роком UAV Кену. Там з'явився один новий проєкт, який дозволяє через шину Кен підключити до мікроконтролера будь-які пристрої, які там були відсутні. Це там додаткові сенсори, це додаткові виходи керування актуаторами різними, ті ж самі GPS-и і все решта, все, що ви хочете, там послідовні порти для комунікації там із комп'ютерами, і з GPS-ами. Просто в вашому мікроконтролері з'являються віртуальні пристрої. Так? І вже через цей UAV-CAN ви туди підключаєте. Ну, знову таки, в деталі боюся дуже заходити, тому що їх дуже багато, може з'їсти багато часу. І от приблизно екосистема цих проєктів виглядає таким чином, да, я їх так якось накидав, тому що зв'язки між всіми компонентами, вони скоріше соціальні, аніж конкретно там архітектурні, да, платформені, тому що більшість цього сумісна між собою. Але там одні контриб'ютори, там інші, там, значить, ну і коротко я так, Autopilot і PX4 — це софт, так? PixHawk — це такий бренд open source hardware, тобто це апаратні контролери, на яких все це працює. Зараз приблизно штук 5 фірм робить залізо під брендом PixHawk. Різних. Різний софт. У кожного свій дизайн, але в основі лежить одна та сама схематика, яка публікується і забезпечується сумісність з цим софтом. Звичайно, використовується протокол Mavlink, популярне програмне забезпечення для керування і інтеграція з ROS-ом або просто SDK, який ви можете використовувати для інтеграції з вашими системами. О. Ну от, власне, так все це живе. Процеси розробки, вони і об'єднані через деяких людей, і там є певна конкуренція. Якщо в цілому, я скажу так, в Autopilot більше фічей. Він швидше знаходить нові фічі. Так? Але якщо ви хочете забезпечити довготривалу керованість розробки, то мені здається, PX4 більше підійде, бо він більш модульний, ви там більше ізолюєте ваш шматок розробки. Ну, тобто, для швидкого старту вам зручніше, мабуть, буде використовувати Autopilot, але якщо ви маєте ресурси і так ви знаєте вашу ціль і вам з нею довго жити, я думаю, що PX4 все ж таки кращий вибір. Чим зараз займаються розробники? Да? Які теми, який roadmap озвучений на цей рік? Я навіть не кажу, що це для одного чи іншого проєкту. Да? Воно приблизно однаково рухається. Ну, по-перше, це збільшення надійності. Да. Ми використовуємо дешеві сенсори. Вони там плавають, шумлять, дрейфують, інколи відмовляють. Це не має бути критичним для вашого робота. О. Тому програмне забезпечення, воно має визначати проблеми, усувати їх або мінімізувати. Так? От. Йде робота по підвищенню стійкості, да, цієї системи. Дуже багато зараз робиться по інтеграції. Ми бачимо, що там комп'ютер віжен на хвилі, діп лернінг, там і всі діла. О, треба з ними інтегруватися, тема дуже гаряча, але ще вона не викристалізувалася в щось конкретне. Є багато-багато різних спроб, тому от інтерфейс з ROS-ом, є SDK, а там далі вже інтегруйтесь. Коли хтось створить щось таке, до чого прилипнуть всі, можливо, це буде більш стандартизовано. Да, постійно йде там рух з Developer Tools. Я навіть не встигаю відслідковувати. Ну, обсяг проєкту росте, кількість контрибуторів росте, цим треба щось робити. От, постійно модернізується тулчейн, і там взагалі, ну, весь DevOps цих проєктів, він, це вже щось цікаве. Да? Тобто
хто там більше по девопсу, там навіть цікаво подивитися, як в них там все влаштовано, як вони утримують це в працездатному стані, не стільки платформ, там в них там автотести і найтбілди, все працює через симуляції, тести, там в них якось автоматизовано все через симулятори. Коротше, дуже така, не сказав би, що дуже, але точно складна система, оскільки я не девопс, для мене це магія. Да, але воно в них якось працює. Ну і, звичайно, нове залізо, воно завжди з'являється, люди хочуть швидше, більше. Дешевше. Дешевше, да. Ні. Якісніше. Якісніше? А метрика? Кількість мов на кількість прогодованих пристроїв на час. Оскільки це така складна система, в якій стільки факторів, то зрозуміти, оця відмова, вона від заліза, софта, налаштувань, людини, зовнішніх факторів. А якщо декомпозувати окремі факти, окремі моменти? Так, та, ну, якщо так сказати, якщо ви купуєте у виробників, які входять от в цей PixHawk на сайті є, да, там supported boards, то вони всі якісні. Тобто до них нарікань загалом немає. Якщо ви на Аліекспресі щось купуєте, тоді я за це не відповідаю. О. Ну і тепер, а що далі? Це ж найцікавіше, да? Куди воно все рухається, тому що у когось може вийти така думка, що а може і мені в цьому прийняти участь, там я на перших слайдах показував, гроші роздають, да? От, дійсно, гаряча тема. Куди все рухається? Ну, от з популярного це оці всі візуальні штуки, оминання перешкод і SLAM-навігація, то візуальна навігація. Безпілотники хочуть літати близько до землі. Там вони хочуть літати в місті, вони хочуть вільно літати як на вулиці, так і в приміщенні, да? Робити ці переходи туди-сюди. А такий компонент, як супутникова навігація, да, на який вони полягають, ну, цей, покладаються в першу чергу, в цих випадках погано працює. І коли він погано працює, це гірше, ніж коли його нема взагалі. Так? Тобто, коли GPS у вас підключений, дає координати, але вони стрибають, причому стрибають там не в межах там, метру, а в межах десятків метрів, то це може дійсно там призводити до печальних штук. От, зараз це візуальна навігація. Той, хто, ну от я показував той SkyDio, да, ми бачимо, що вони і грошей залучили під свій проєкт. У них є денки, ну я не включав. Їх дрон летить в лісі за велосипедистом. Він його тримає в віжуал трекінгу. І при цьому оминає гілки, він, ну, не швидко, да, там кілометрів 5-8 на годину, мабуть, це все відбувається, але він дійсно от в автономному режимі летить і слідкує за цим велосипедистом. О. Наступне це, ну що, безпека. Так? Дрони вже всюди, вони вже можуть падати на голови, можуть падати на машини, можуть врізатися і так далі. Є над чим працювати, це такий більш функціонал, там не високотехнологічний, та? А це більше про оцінку ризиків, про те визначення аварійних ситуацій, якось їх зменшення наслідків аварійних ситуацій, там різна периферія, там парашути якісь, не знаю, решта-решта всього, що зв'язано з безпекою. Тому що дрони хочуть бути в повсякденному житті. Це вже не якийсь там, навіть не хай-тек, це вже не магія, да? Це вже повсякденне життя. О. Що далі? Точний зліт і посадка. Да? Це актуально для великих систем, бо для маленьких дрончиків, там що на руку сів чи його схопив. А от, наприклад, для нас це дуже актуальна тема, тому що, як тут всі кажуть, да? Авіація дуже безпечна була б, якби не було землі. От, ну що там в повітрі станеться? В повітрі там все просто. Вся проблема, коли земля.
Тому забезпечення безпечної автоматичної посадки, особливо посадки, ну і зльоту теж, це така теж тема. І одна з підтем – це continuous operation, тобто 24/7, або готовність, або навіть виконання польотів. Там є компанія Aerobotics, найбільш відома. Вони на замовлення Intel, для заводів Intel в Ізраїлі. Зробили систему, контейнер стоїть, дрони злітають, літають, сідають назад, заряджаються і знову літають. Та, система 24/7, пішов дощ, вони всі повернулись, контейнер закрився, перечекали дощ, він відкрився і вони далі літають. О, тобто це вже без, не тільки безпілотна система, а ще й, ну, вона, можна сказати, безлюдна. Да? От. Далі, цікава тема, і навіть в Україні є запити, це swarming, це роїння, да? Рої безпілотників і польоти формаціями. Ну, компанію німецьку Ascent Technologies, яка одна з перших зробила систему світлових шоу на дронах, да, яка там на скільки річчя Intel, там, я не пам'ятаю скільки років, Intel, вони зробили красиву там таку візуальну демонстрацію з дронами, їх купив Intel чи то за 50 мільйонів, чи за 20, я точно не пам'ятаю. От. Зараз ця тема дуже жива, актуальна, бо всі хочуть ці шоу, ну, люди за це платять. До речі, цікава штука, я навіть не написав, є swarming, да? Роїння, це поєднання великої кількості однакових дронів. Є інша штука, тімінг, це коли дрони у вас різні. Наприклад, взаємодія наземного дрона і безпілотника. Є там роботи того самого Швейцарського інституту, коли безпілотник робить слем, знаходить маршрут для наземного робота, ну, там якась їздить тележка, і ця тележка за цим маршрутом проїжджає, там всі оминає перешкоди, бо вона не може, ну, вона не бачить оптимального маршруту. Дрон злетів, показав їй оптимальний маршрут, вона поїхала. Також це інтеграція з повітряним простором. Повітряний простор, простір, літають літаки, диспетчери цим всім керують, там всякі радари, розпізнавання, відповідачі і так далі. Все йде до того, що буде окрема система керування безпілотним повітряним рухом, UTM, Unmanned Traffic Management, коли кожен дрон, який буде виконувати політ, буде його декларувати в системі, тобто він каже, в мене такий-то план, відповідно, ця інформація буде доступна іншим користувачам, і під час виконання він буде казати, я тут, і це динамічно, вони між собою зможуть там якось розрулювати конфлікти, хто куди летить. Так, тобто такі теми. Ну і, звичайно, нові типи роботів. Та? Можливо, хтось пристосує, да, повітряні автопілони, вони створювалися як повітряні для крокуючих чи якихось інших роботів там, і так далі. О, дирижаблів. Так. Ну, якісь штуки з практичного досвіду хотілося б сказати. Віктор дуже багато на практичних аспектах. Да, що, як ми знаємо, фізика — це не математика. У математиці є знак дорівнює, в фізиці ніщо не дорівнює нічому. Там є або менше, або більше. От. А? Приблизно. Так. От. Всі датчики шумлять, пливуть, відмовляють, вірити не можна нікому. От. Тому які, ну, які поради? Спочатку, ну, продумайте всю систему, щоб не вийшло так, що у вас вже готова система до польоту, а виявляється, що там, наприклад, у вас ультразвуковий висотомір, та? А він просто не встигає. Його швидкість опитування недостатня для того, щоб ви виконали безпечну чітку посадку. Так? От. І вам треба все переробляти, щоб поставити лазерний, ну, наприклад. Тобто спочатку ви розберіться з фізичним об'єктом, що він взагалі може працювати, так? А вже потім переходьте до там, електроніки чи софту. Симуляція. Як моделі, так і робота софта.
Це спосіб зекономити багато грошей. От, тому що он, я виділив внизу. Креш — наше все. Та? От, нам вдавалося уникати, але ми не так часто і, ну, грубо кажучи, дуже довго готується політ, все перевіряється багато разів. Симулятор, наземне тестування. Є така штука класна, як політ в режимі read-only, коли ви щось випробуєте. Випробуєте, у вас є робоча система з меншим функціоналом, та? І вона керує системою. І є штука, яку ви розробляєте, і вона в режимі read-only там записує дані, там ще щось робить, але не керує ситуацією. Та? О, пожалійте себе. І логі це така штука, пишіть дані. Да, коли працює фізична система, пишіть, тому що не працює або погано працює. Окей, а що саме? Якщо у вас нема даних для аналізу, значить ви, ну, ви не знаєте, куди рухатись далі. О, тому дуже важливо. Ну і вибір, да, що вибирати? Визначитися, для чого взагалі вам це треба. Ви розважаєтесь, ви навчаєтесь. Ви хочете перевірити якусь технологію, або ви хочете створити якийсь продукт, та? Або вам просто достатньо зробити систему, яка вирішує свої задачі. Від цього багато чого залежить, бо от з тих систем Autopilot чи PX4, чи якісь інші, чи там проприетарно взяти систему, дуже по-різному буде складатися user experience, це раз, і от, дуже по-різному буде супровід вашої системи і розробка, development. Визначте, як це у вас буде відбуватися, чи є для цього вимоги, чи просто їх нема, цих вимог. Але щоб не було для вас несподіванкою, що ви щось там створили, але в'язалися якісь процеси, які ви не здатні потягнути. Ну, власне, приблизно, та, це ще так, на правах реклами. По обох, і по Autopilot, і по PX4 в червні пройдуть конференції розробників. Вони такі смішні, вони навіть в один день. Ну, це щоб підкреслити, мабуть, що вони друзі. PX4 в Цюріху, а Autopilot в Шенчжені. Та. Ну, звичайно, Шенчжень, що тут думати? О, ну, це так. О. Ну, на всяк випадок вам кучу посилань. Насправді, головне посилання Google.com, да, там все знайдете. О. Але хто буде там слайди переглядати, щоб довго... Та, ну, будеш. Кажуть, же буде. Буде чи не буде? Презентація доступна. Так, ну там все. Насправді, це крапля. Да? Коли ви в це зануритесь, там буде набагато більше. О, ну і запитання я, мабуть, перебрав, так? Да? О, та. Таке питання, чи можливо використовувати інтерсійну гіроскопічну систему для керування без там додаткових систем навігації, GPS і так далі? Дивіться, відповідь буде ж така деська, і да, і ні. Інерційну систему для навігації можна використовувати, так? Але ви ж розумієте, це подвійне інтегрування значень цих інерційних сенсорів, так? Це значить, що їх клас точності має бути такий, щоб він був для цього достатній. Є випадки, коли іншого виходу нема. Ну, наприклад, там в якомусь космосі чи під водою, так? Там, де нас нема інших засобів для навігації. Але це... на ефекті Саньяка лазерні гіроскопи або там файбероптик гіроскопи, які там починаються від 10 тисяч доларів, та? За три осі, я так думаю. О. А якщо ми кажемо про дешеві MEMS, інерційні сенсори, то ні, там рішення дуже швидко розходиться і без додаткових засобів або одометричних, або інших, це, я думаю, що неможливо. Ну, так, а на них давно працювали. Балістичні ракети там всякі, ну. Ні, мається на увазі такі, які рішують відносно вільно бути. Ні, ну, на дешевих це практично нереально.
Чи використовуєте в себе гіроскопи? Малесеньке таке питання. Так, ну звичайно, без них. І алгоритм повернення додому у випадку того жорсткого глушіння. Значить, дивіться, інерційні сенсори не можуть не використовуватися, нам завжди треба знати, де низ. Та? Ну, де у цього повітря низ, та? Щоб відносно нього летіти. Тобто інерційні завжди використовуються. Як відбувається оце при придушенні сигналів супутникової навігації, як що відбувається? Дуже просто для літака. Він має сенсор повітряного тиску диференційного, тобто має повітряну швидкість. Так? От. Це щось типу спідометра. Маючи оцінку стану атмосфери, ну, типу вітру, стану на втрату сигналів GPS, є якісь засоби, як виконувати цю навігацію. Так? Вони не точні. От, тобто там йдуть, ну, типу, 5-10% точності від пройденого шляху. Та? От, це такий не дуже гарний варіант. От, звичайно, є візуальна навігація, так? Ручна візуальна навігація. Ну, просто людина дивиться в камеру і визначає, куди летіти. Це якщо практичне рішення. Якщо камера глушиться? Ну, це складніше зробити. Треба глушити приймач, а приймач на землі. Ну, там є багато різних підходів. От, в цілому точно задача не вирішується. От, тому що, наприклад, точності, щоб сісти без сигналів GPS в автоматичному режимі, ну, я не знаю, в кого це є. Так. Наскільки ви згадували задачу низького польоту дрона? Наскільки вона вже вирішена? Що я знаю деякі компанії, які демонструються, але от якщо от самому от сісти і зробити це наскільки складно? Ну, Віктор, який про стерео розповідав, він з цим, мабуть, не одну собаку з'їв. Задача складна. Часткові якісь рішення в неї є. Так? Наприклад, є там прецизійна посадка за допомогою додаткового обладнання. Наприклад, точці, де ви садите апарат, є якісь там чи метки, чи візуальні, чи радіо, чи ультразвукові. І вже є додаткова система позиціонування в тій точці, де ви сідаєте. Це якщо про зліт-посадку. Про взагалі навігацію, ну то, що я показував в SkyDio, це теж воно якось працює. Там є певні обмеження. Є певні обмеження. Сказати, що це вже повністю автономна система, що вона сама слемом там собі запам'ятає весь маршрут, ні. Це поки що це object follow і obstacle avoidance, це візуальні. Ну, тобто слідування за об'єктом, да, за людиною, велосипедистом. Зазвичай це взагалі за людиною. Тобто там зашита recognition людини, да, і follow за цим об'єктом. От. І оминання перешкод. Тобто це вже круто, але це ще не вирішує всю задачу. Так. Чи можна десь на ваші безпілотники? На наші безпілотники? Да, можна. На День Незалежності на параді вони їхали. Дивіться, ну, власне, на наші можна на YouTube подивитися. Так. От. Ну, окрім цікавості... Я можу пошарити відео, із-за которого вообще, ми вирішили пригласити этого спікера. Перше, второе, у вас будуть контакти. Я постараюсь добавити всі ліночки, які мені дасть. Ще я там за 3 роки зібрав певну спільноту в Фейсбуці, там щось типу 2800 людей, які от там щось про безпілотники між собою спілкуються. Там локальні новини, загальні новини, сплетні, інтриги, розслідування. Коротше, є в Фейсбуці група, і я, здається, там на слайді навіть є на неї посилання. А скільки ви вже передали армії? Мене завжди ставите в такі незручне. Ви знаєте, що кількість комплексів, які ми постачаємо для армії, є секретною інформацією. Я б сказав так. Це вже наша безпечність. Давайте так. Більше 20 точно, так? Менше 10 тисяч. Але менше. О, дивіться, насправді хотілося б набагато більше.
можу про цю тему з вами, як то кажуть, випити кави. От. Там все і складно, і... Чи є у вас бойовий безпілотник? Чи тільки розбудовник? Зараз я подумаю, що я можу вам про це розказувати, а що ні. А давайте ми зробимо цю QA-сесію в офлайні, щоб ми просто не записували це все, тому що це безпечно з нашої сторони, і ми повинні розуміти, що... Це більше про регламент, ну і мені здається, я затягнув. Давайте там в кулуарах буде перерва. Ребята. Так, якщо по